Лучани зібралися біля могили Василя Мойсея, який загинув на Майдані від кулі снайпера. Хлопцеві був лише 21 рік. Поруч з його похованням нині пам'ятний знак усім волинянам, які загинули під час Революції Гідності. Люди помолилися за загиблих земляків, їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Після цього організували хід до головного майдану міста, де відбулося жалобне віче. Допоки ми не будемо відстоювати свої права, допоки ми не будемо боротися, як боровся Василь, ми не здобудемо свої держави. Одесці традиційно зібралися біля пам'ятного каменя, що перед будівлею обласної адміністрації. Місце, де урядники ніяк не зведуть пам'ятника героям Революції Гідності. Участь в акції взяли й ті, хто стояв на майданах і в Києві, і в Одесі. З часом отаких питань, чи треба вшановувати, чи не треба, їх не буде. І цей міф про те, що Одеса проросійське місто, що тут мало патріотів, що він буде повністю розбитий. А це Майдан Героїв Небесної Сотні у Вінниці. Саме тут 14-го стояли люди. І саме тут прощалися з трьома земляками, убитими в лютому у столиці. Нині місце у паперових янголятах. Їх розвішали волонтери разом із учнями та студентами. Гаджа Петро, Нечипоренко Анатолій, Сидорчук Юрій, Гриценко Олександр, Орленко Віктор, Петьковський Роман. Мені було 12 років всього-навсього. Віриш в те, що десь там вони вже на небесах і дивляться на нашу Україну і радіють тому, що ми зараз ростемо. Тобто це досить змішане почуття. Пам'ятаємо про янголів. Подвиг Героїв Небесної Сотні вшанували у Сватовому на Луганщині. Майже пів тисячі учнів повирізали з паперу фігурки янголят і порозвішували їх на деревах на шкільному подвір'ї.